Доброго дня, шановні друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі. Зараз дуже популярна тема, як і завжди популярна тема, яку ж полірувальну машинку підібрати, якщо я новачок. Який мені потрібен інструмент, щоб розпочати власний бізнес із полірування або зробити детальну студію на мінімалках? Все впирається із питань, який інструмент для цього обрати, який тип полірувальної машинки обрати і чим вони ж між собою відрізняються. Сьогодні я про це повторно поновлю інформацію. І так, із полірувальних машинок у нас зараз дуже популярні два типи полірувальних машинок. Перший тип полірувальних машинок – це всім відомий полірувальний тип машинок – це роторна полірувальна машинка. Вона робить ось такі оберти. Вона робить оберти за часовою стрілкою вокруг центральної осі. Ця полірувальна машинка, вона дозволяє швидко прибрати глибокі подряпини на середній твердості лаках. Та вона допомагає вирізати глибокі подряпини на твердих лаках значно швидше, ніж ексцентрикова машинка. Роторна машинка, вона поділяється також на декілька видів по розміру. Є машинки, які тянуть підложки там 80 мм, є машинки більш універсальні, як, наприклад, ось цей Flex. Він тяне підложки від 80 мм до 150 мм, але найкраща для нього підложка буде застосування 125 мм. Але роторна машинка, вона є дуже небезпечним інструментом у поліруванні автомобіля новачком. В чому ж небезпека? Раніше я вам уже розповідав, що принцип дії роторної машинки, вона робить вокруг центральної осі оберти за годинниковою стрілкою. Таким чином вона нагріває поверхню. І пропалити лак на роторній машинці можна значно швидше, ніж на ексцентриків. І шансів пропалити на роторній машинці в неумілих руках також не менше. І так, уявимо собі ситуацію. Ви вирішили відкрити власну детельну студію або займатися детелінгом більш професіонально. І ви вирішили обрати собі мінімальний набір для полірування. Не забувайте, що цей набір має складатись не тільки із полірувальних машинок двох типів ротор ексцентрик. Вам ще потрібно застосувати полірувальну машинку для важкодоступних місць. І обов'язково професіоналізм детейлера відрізняється тим, що професіональний детейлер застосовує товщиномір. Тепер я більш детальніше розповім про кожен інструмент, який у мене є перед собою. Почнемо із ротаційної машинки. Ротаційна машинка, вона робить оберти за часовою стрілкою вокруг центральної осі. Такий принцип дії ротаційної машинки дозволяє швидко прибрати середньої глибини подряпини і дозволяє прибрати глибокі подряпини значно легше, ніж ексцентрикова машинка. Ротаційна машинка завдяки своєму принципу дії нагріває лак, тобто можна зробити методом заплавлення, прибрати або замаскувати подряпину, якщо вона вкрай глибока. Роторна полірувальна машинка, вона є дуже небезпечним інструментом у руках новачка, тому що завдяки принципу дії, завдяки тому, що ротаційна машинка гріє поверхню, ви можете зробити пропил лаку, що дуже небажано при поліруванні. Щоб не було пробиття у вас лаку, будь ласка, користуйтесь товщиномірами. Варто потратити там приблизно $200 на якісний товщиномір, який буде коректно показувати, яка товщина лаку є на поверхні. Таким чином ви зможете дізнатись хоча б приблизно, скільки там лаку. Це дуже важливо, коли ви застосовуєте товщиномір, тому що є декілька факторів, по яким можна подивитись, яка приблизно там товщина лаку на поверхні. Приблизно там по шагрені деякі хто орієнтується. Але я б не орієнтувався на вашому місці на шагрень, тому що є такі, знаєте, обманливі види шагрені, наприклад, як на автомобілях Mazda. Вони виглядають такі, як апельсинова шкурка. Опять-таки, коли береш в руки товщиномір, починаєш заміряти товщину лакофарбового покриття, і там виявляється 60-70 мікрон, що вже трошки страшно брати за таку машину в полірування. Але і є такі автомобілі, наприклад, як Audi в D4, D5 кузові, тобто модель Audi A8, вони в більшості виїжджають на дороги з такою ідеальною структурою лаку, тобто майже без шагрені, і коли ти вимірюєш товщину лакофарбового покриття, там можна побачити 160-180 мікронів, тобто там йде дуже товстий слой лакофарбового покриття, і його полірувати вже не так страшно, як мінімум. З приводу роторної машинки повернемось назад. В чому переваги цієї машинки? Перше, довжина шнура. Шнур довжиною 4 метри. Він у мене за 2 роки експлуатації ні разу не загнувся. Це великий плюс, можливо, і мого користування інструментом, та і якістю самого матеріалу.
Ротаційна машинка для мене дуже важливий фактор – це наскільки вона голосно працює, тому що з автомобілями приходиться працювати майже не один день. Бувають різної складності автомобілі, які ти поліруєш і один день, і 4 години, і 2-3 дні. Це дуже важливо, наскільки гучний інструмент, яким ти користуєшся. Якщо мікрофон мені допоможе зараз озвучити, приблизно звучить вона ось так. Перша передачка, друга передачка, третя передачка. Тобто, третя передачка – це приблизно 2000 обертів, так, це 1900 обертів. Це ідеальна швидкість для обробки поверхні, застосовуючи пасти від компанії Кохімі, наприклад, H9 і F6. Вони полюбляють цю швидкість. З приводу підложок, вони змінні, їх тут можна замінити. От, наприклад, я обожнюю користуватись сендвіч-підложкою для полірування автомобіля на роторній машинці. В основі цієї машинки йде різьба М14, тобто вона дозволяє під'єднати універсальну підложку будь-якого розміру в плані 80, 126, 150. Тобто всі підложки, які виготовляється компанією Кохімі, можна накрутити на цю машинку. З приводу підложки Sandwich, чим вона відрізняється від інших підложок, ніж каучукові підложки? Вона є напівтверда, тобто в неї є з цієї сторони більше до основи пластику є каучук і більше до липучки, там де приєднується полірувальний круг, є також каучук. Посередині є м'який поролон. В чому перевага цієї підложки? Можна обробити як і рівні великі площини по кузову автомобіля, так і можна обробити, наприклад, я обожнюю полірувати автомобіля методом угла, тобто кутом виполіровують важкодоступні місця. Сендвіч-підложка полірувальної машинки, вона допомагає обробити такі поверхні, як і важкодоступні в плані кутом прийти, так і рівні великі площини. У вас буде рівномірний натиск та притиск полірувального круга до поверхні, це дуже важливо. З приводу ротаційної машинки, що в мене виникало з нею за процес експлуатації буквально там за 2 роки? Нічого. Вона в мене ні разу не потрапляла в сервісний центр, ні по заміні редуктора, ні по заміні щіток, тому що дійсно максимально якісно зроблена ця полірувальна машинка. Саме у компанії Flex та Koch я знайшов співвідношення ціна-якість. Тобто не вкрай висока ціна за продукцію, але ж все ж таки дуже якісний інструмент. Тепер перейдемо до ексцентрикової полірувальної машинки. Flex XFE715. В чому перевага цієї машинки? Для ексцентрика дуже важливо його як і вага, так і противага. Противага – це, грубо кажучи, баланс її на поверхні, коли ви оброблюєте поверхню. XFE715. В чому його, так сказати, родзинка? Це те, що в комплекті із нею йде підложка на 125 та на 150. Це дуже зручно, коли ви обожнюєте полірувати, наприклад, великі площини кузову автомобіля, великі двері, великі капоти або дах автомобіля. І 125-ту підложку трошки буде важко виполіровувати. Щоб не витрачати дуже багато часу, можна накрутити 150-ту підложку і встановити 150-й міліметровий полірувальний круг. Є такі люди, які полірують автомобілі лише ексцентриком. Для таких людей також дуже важливо, наскільки гучно працює ця машинка і наскільки вона б'є в руки. Завдяки тому, що тут чудово відбалансований маятник, полірувальна машинка, вона не б'є в руки, у вас немає такого відчуття тремоту в руках після полірування лише ексцентриком. Раніше я полірував автомобілі, застосовуючи ротаційну машинку і потім перебиваючи його все ексцентриком та мікроабразивом та антиголограмною пастою. Але потім я зрозумів, в чому плюс застосування ексцентрикової машинки. Так, застосовуючи ексцентрикову машинку, ви витрачаєте трошки більше часу для полірування автомобіля. Там від години і більше, в залежності від типу лаку, його твердості та від його пошкодження, наскільки глибокі подряпини. Але, знову ж таки, ексцентрикова машинка – це must-have для новачка, який збирається полірувати автомобіль, який вирішив займатися поліруванням автомобіля, тому що ексцентрикова машинка, вона дає мінімальну кількість шансів пропилити лак при поліруванні. Знову ж таки, повертаємось до теми товщиномірів. Будь ласка, застосовуйте його перед поліруванням. Ексцентрикова машинка, вона має не тільки рух вокруг центральної осі, вона ще має ход, як ви побачили, я наліплю на всякий випадок
кружочок. Тобто ви побачили, як і ход ексцентрика, так і шліфувальні дії машинки. Тож, 15 мм, це, як на мене, це ідеальний вибір полірувальної ексцентрикової машинки. Тепер, з приводу цієї полірувальної машинки, у неї мінімальні оберти 3400 обертів, максимальна кількість обертів 9000. У неї дуже зручне перемикання обертів між собою, у неї є плавний пуск, у неї є, грубо кажучи, контроль, круїз-контроль обертів. Тобто, ви фіксуєте підтримку обертів, щоб не затримувати палець на курочку. Полірувальну машинку Flex я рекомендую застосувати для тих новачків, які хочуть купити лише одну полірувальну машинку, щоб купили відразу влучно, щоб вона працювала на роки. Я рекомендую від себе цю полірувальну машинку Flex XFE 715, тому що вона дійсно невідмовна і дуже зручна у застосуванні. Як мінімум у неї чудова вага, приблизно десь 2,5 кг, 2400-2,5 кг. І ексцентрикова машинка, вона значно покращує результат полірування автомобіля. Так, трошки довше вам прийдеться полірувати автомобіль, але наситити його блиск завдяки пастам ви зможете якісніше, застосовуючи ексцентрикову машинку. Також ексцентрикова машинка – це її перше призначення – це прибирання голограми. Голограми ви можете побачити після застосування ротаційної машинки крупноабразивної пасти. Або застосування крупноабразивної пасти, наприклад, на ексцентрикові машинки разом із твердим кругом або хутром лами, стриженим хутром лами, наприклад. Ці голограмки – це дрібна насічка подряпин, яка помітна при сонячному промінні або локальному освітленні завдяки, наприклад, інспекційному ліхтарику. Також дуже важливий фактор, коли полірували автомобіль літом, застосовуючи ексцентрикову машинку, в боксі приблизно було десь градусів 26-28, ну дуже жарко було. І я помітив, що ексцентрикова машинка від компанії Flex, вона зовсім не нагрілась. Це дуже великий фактор та показник, коли ви оброблюєте поверхню. В першу чергу це дуже сказується на комфорті, тому що вам не приходиться зупиняти свою роботу обробки поверхні на охолодження полірувальної машинки. Тепер перейдемо до теми полірування важкодоступних місць та інтер'єру салону автомобіля. Для полірування важкодоступних місць я б застосовував би ось таку акумуляторну полірувальну машинку. Вона робить оберти вокруг центральної осі і вона дуже нагадує принцип роботи гнучкого валу, який приєднується до роторної машинки. За свою кар'єру детейлера гнучкого валу я зіпсував мінімум 2, а то й 3, ціною 50-60 доларів кожен. Це трошки б'є по кишені, якщо вони ламаються у вас кожного місяця. У мене так просто сталось. Через це в мене було прийнято рішення зробити вибір на цій полірувальній машинці акумуляторного типу. Перше, це комфорт, вам не приходиться бігати із великою полірувальною машинкою і передавати, грубо кажучи, крутий момент полірувальної машинки на гнучкий вал. Він уже у вас в руці. У даної машинки є великий діапазон швидкостей, у нього є автоматична підтримка обертів, у нього дуже якісний акумулятор, який може довго протриматись. Приблизно його вистачає на обробку автомобіля, наприклад, на години 3-4. Цю полірувальну машинку ви можете застосувати для полірування інтер'єру. Цю полірувальну машинку можна застосувати як інструмент для обробки та відновлення хромованих деталей, наприклад, навколо бокового скла автомобіля. Або для обробки передньої решітки радіатора, там дуже часто містяться глянцеві вставки. Або ті ж самі хромовані деталі на передній решітці радіаторів. Цією машинкою я полірував диски свого автомобіля, вона з легкістю допомогла мені надати ідеальний блиск на дисках. Також її можна застосувати для полірування інтер'єру, тобто декору глянцевого пластику, наприклад, або інших лакофарбових поверхонь в салоні автомобіля. В чому плюси цієї машинки? У неї є можливість вибрати як мінімум дві підложки різноманітних розмірів. Я так зрозумів, це приблизно 10 мм підложка та приблизно 15-20 мм. Тобто ви зможете обробити будь-якого розміру поверхню, або важкодоступну, або з невеличкою площиною, застосовуючи такі маленькі полірувальні підложки. В наборі до цієї маленької полірувальної машинки є два пакетики із спеціальними полірувальними насадками, як і на підложки, так і конусоподібні.
і купити запасні полірувальні насадки або маленькі полірувальні круги до таких підложок 10 або 15 мм не є проблемою зараз на ринку. Їх безліч. З приводу полірувальних машинок я вам розказав нюанси. Тепер залишився ще один такий дуже вагомий нюанс – це застосування світла. Воно поділяється на три типи – мобільне, інспекційне та загальне. Як ви бачите, у мене в боксі дуже збалансоване загальне світло. Воно зроблено для максимального виявлення пошкоджень на поверхнях. Особливо дуже великий фактор, якого проміжку у вас лампи зверху по горизонталі. Це дуже чудово, воно допомагає побачити та виявити більшість пошкоджень на лакофарбовому покритті, коли ви оброблюєте поверхню, наприклад, по екстер'єру автомобіля. По вертикалі воно особо вам погоди не зробить, на жаль, але ви можете допомогти собі, встановивши ту ж саму триногу або з лінзовою лампою, або з рефлективною. І та вам допоможуть при обробці локальної поверхні. Але більше мені до вподоби оброблювати поверхню із налобним ліхтариком типу SkanGrip. Я застосовую налобний ліхтарик компанії SkanGrip, який світить приблизно 400 люмін холодного кольору світла. Це мені допомагає без проблем обробити поверхню при майже максимальному яскравому світлі. Це дуже зручно і локально все, що мені треба бачити перед руками, я бачу завдяки цьому ліхтарику. Також не забувайте використовувати інспекційний ліхтарик. Інспекційний ліхтарик – це ліхтарик, який може змінити колір освітлення від теплого до холодного та інтенсивність освітлення. Тепер детальніше про інспекційний ліхтарик фірми SkanGrip Sun Match 3. Це чудовий інспекційний ліхтарик, який зі мною живе з кінця 2020 року, який має як і рефлективне освітлення, так і лінзоване. Завдяки рефлективному освітленню я можу побачити відмінність кольору, якщо автомобіль фарбували навіть в прилад. З приводу рефлективного освітлення, воно має температуру приблизно 4-4,5 тисячі кельвінів. Це якраз ця температура, яка може відобразити відмінність кольорів. Вона допомагає при виявленні відмінності кольору та освітленні поверхні перед поліруванням. Навіщо нам застосовувати лінзовану інспекцію для полірування? Лінза, вона рівномірно заповнює поверхню, яку ви освітлюєте. Це дуже схоже, наприклад, як лінза на автомобілі. Вона рівномірно заповнює площину рівномірним світлом. Те ж саме і тут. Але ця лінза може змінити температуру та колір освітлення та яскравість освітлення саме в цьому ліхтарику. Тому що рефлектор не змінює ні колір, ні інтенсивність освітлення. Окремо я хочу відзначити, це дуже високу стійкість до механічних пошкоджень даного ліхтарика. У нього має пластик з прорезиненням, тобто він дуже ударостійкий. Але не потрібно його брати на краш-тест. Дуже дороге задоволення. Також у нього дуже велика кількість автономної роботи. Він може попрацювати приблизно 8 годин, як звичайне освітлення. Якщо у вас немає, наприклад, мобільного освітлення, він може до 8 годин протриматись як освітлення мобільного типу. Час підзарядки цього ліхтарика приблизно 4 години. І плюс, і мінус. Але це все робиться завдяки фірмовій докстанції, яка вже йде в наборі. З полірувальною машинкою зрозуміло. З полірувальною машинкою для важкодоступних місць також зрозуміло. Інспекційний ліхтарик обсудили, загальне освітлення також обсудили. Повернемось до товщини міру. Чому його важливо застосовувати? Обов'язково пробивайте товщину лакофарбового покриття перед поліруванням. І робіть це не як майстер, наприклад, по підбору автомобілів. Ви увімкнули товщиномір і почали потім пробивати товщину лаку капоту посередині, потім трошки на кутику і потім на стиках. Але не варто таким методом пробивати кузов автомобіля перед поліруванням, як майстри те, що підбирають автомобіль. Вам треба робити крок в 10-15 см по деталі. Таким чином ви зможете виявити, можливо, десь локально вже автомобіль полірували, усували глибоку подряпину і трошки знесли лаку. Або локально вже фарбували автомобіль. Зараз немало майстрів, які вміють чудово фарбувати деталь. Саме локально, і воно не випадає ні в колір, і непомітно по переходу, де фарбована деталь була локально, де ні. Обов'язково робіть крок
завдяки цьому інструменту в 10-15 см і таким чином ви будете приблизно бачити, яка товщина лакофарбового покриття була до полірування. Я вірю в те, що у вас все вийде. Головне, не боятись полірувати автомобіль, застосовуючи як і роторну машинку, так і ексцентрику. Не бійтесь пропилу. У кожної сфери діяльності є свої ризики. Не варто на них зациклюватись. Не бійтесь, у вас все вийде. В наступному відео я розкажу та покажу, як застосувати ось цю полірувальну машинку, прибрати глибокі або не дуже подряпини в салоні автомобіля, наприклад, на пластикових вставках глянцевого типу. Очікуйте на відео, пишіть коментарі наступних тем, яку б ви хотіли розкрити, наприклад, можливо, щось дізнатись більше про полірування або хімчистку, або підготовку кузова автомобіля до полірування. Також зверніть увагу, що у нас немало відео з приводу хімії та її застосування на нашому YouTube-каналі. Також не забувайте, що у нас проводиться кожного понеділка рубрика «Запитання до технолога», де ви можете мені задати питання з приводу застосування певної продукції або з приводу вирішення певних проблем у детелінгу. Я з радістю на них буду відповідати. Також, якщо у тебе є певна тема, якої немає ще у випуску на YouTube, будь ласка, напиши її в коментарі, я розгляну і, можливо, саме твій коментар я оберу як тему наступного відео. З вами була компанія «Екохімія», я її технолог Платон. Слава Україні!